лютого 2012-го. Дах гуртожитку приміщення. І ми заливаємо ковзанку. Третя ночі. Елітна ковзанка. Вже 4 банки. Ми сюди вилили. Вже є лід. Так, вже є перший лід. Протяжність. Совкових мережосів. Маємо шаром снігу, а потім знову залимо гарячою водою. Бо холодної нема сьогодні. Але це не перешкода. Мінус 10 зараз.